Я пробігла 733 кілометри, перебуваючи в Варшаві. Це от шлях від того помешкання, де я жила в Варшаві, до шлях мого дому в Україні. З Варшави до Менську менше кілометрів, ніж до Києва, але похвалитися такими марафонами не можу. Без бігу я б навряд чи витримала ось цю всю психологічну напругу. Та й самі, власне, психологи радять, що якщо вам важко, то необхідно займатися спортом. Вітаємо вас! Це «Безвіз», програма, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітав Цівчик. І Тетяна Іванська, господарство. Як завжди, дякую, що нас глядите, що на Ютубі покидаєте свої коментарі. Нагадую, що відомо, що це так само ризиковано, коли це робить з території Білорусі, тому не закликаємо з території Білорусі, але у діаспори можемо гэтым займатися. Чим більше коментарів, чим більше уподобань, тим більше нас будуть глядіти, тим більше буде порозуміння між білорусами і українцями. Важливо, що у нас насправді дуже розумна аудиторія, яка веде між собою діалоги. І от говорячи про те, що будьте обережними, якщо ви дивитесь нас з території Білорусі, то можемо згадати, скільки за останній час вже з'явилося нових політв'язнів тільки за лайки і за репости. Тому давайте, діаспора, робіть те, щоб розумних голосів ставало все більше, щоб розумної аудиторії ставало все більше, і щоб програму і про Білорусь, власне, і про те, наскільки руський мір шкодить демократичній державі, дізнавалося все більше і більше людей. Ну так, русский мир і демократія, і свобода несуміщальні речі, коли кажемо про Білорусь, це добре там бачно. Тетяна, видиш, таких сумних яких матеріалів хотілося перейти до приємності, тому що тут в нашій студії вельми приємно себе бачити, і ввогуле, ну, класно, супер виглядаєш. Я ось хотів тебе спитати, чи ти займаєшся яким спортом? Чи ти ось, ну, нічим таким промишляєш? Це промишляю. Це питання з підвохом. Так, я займаюся спортом, я дуже люблю спорт. І я вам більше скажу, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, і я вимушено жила в Польщі, я б не вижила без спорту, тому що ті, хто стежить за моєю інстаграм-сторінкою, бачили, що у мене тривав марафон в 733 кілометри. Я пробігла 733 кілометри, перебуваючи в Варшаві. Це от шлях від того помешкання, де я жила в Варшаві, до шлях мого дому в Україні. І всі ці 733 кілометри я пробігла. Останні кілометри я бігла по Україні. І я тобі скажу, що без бігу я б навряд чи витримала ось цю всю психологічну напругу. Та й самі, власне, психологи радять, що якщо вам важко, то необхідно займатися спортом. Так само, ну, в Україні я зараз також займаюся. 3 рази на тиждень я ходжу в спортзал. І це не лише для фізичного здоров'я, це ще й для ментального здоров'я. Що у тебе зі спортом? Слухай, ну, видиш, з Варшави до Менську менше кілометрів, ніж до Києва, але похвалитися такими марафонами не можу. Що, правда, так само. Хожу в спортзалу, часом вось недавно, до речі, з сябрамі, колегамі з Білсату так само грали ў футбол. Без нейкіх папярэдніх трэніровак, але досыць такое неблагое нават месца занялі ў турнірным чэмпіянаце, тут унутраным, у карпаратыўным такім у Польшчы. І ўвогуле, ну, люблю на ровары паездзіць, такая пэўная актыўнасць. І таксама пацвярджаю пэўныя твае высновы аб тым, што нават калі псіхічна складана, калі там нейкія навіны, негатыў, так далей, усё роўна вось фізычная нагрузка, яна дае такое разладоўванне, так? Я думала, коли ти говориш спокійно. Так, я думала, коли ти говориш про футбол з колегами, я була впевнена, що це якийсь спортивний бар, де пиво і де ви просто вболіваєте. Слухай, такое так само здараецца, але ў цэлым не. Вось тут сапраўды можна пахваліцца, што і мяч быў рэальны, і бег быў, і ўсё было. І яшчэ адзін вельмі важны момант, так, вы ведаеш, що ж такі, як-ніяк, ньюсрум, гэта трошкі офісная праца, і сапраўды адчуваецца гэты кантраст. Як толькі ёсць нейкая фізічная нагрузка, сапраўды чалавек ажывае, і гэта нармальна, таму што мы таксама не толькі з душы складаемся, але і з цела. Яно таксама патрабуе таго, каб мы, ну, памяталі пра яго і дбалі. Калі ж кажам пра спорт вось такім нацыянальным вымярэннем, бо гаспадарства, пра гэта сёння наша перадача, пра тое, вось якія ёсць поспехі ў спорце ва ўкраіне і ў Беларусі, ну то гаспадарства, мы ведаем, што вось згаданы мной футбол, ён вельмі папулярны, напэўна, і ва ўкраіне, і Беларусі ў дварах найбольш. Вибач, якщо я знаю, що таке збірна України, і я дивлюся матчі збірної України, тому що, по-перше, там дуже красиві хлопці, то про збірну Білорусі я ніколи не чула. Ну, гаспадарства, бачыце, такое пытанне, якое таксама з падвохам, і яно раскрывае пэўную сутнасць. А тое, што беларусы сапраўды індывідуалісты, бо беларусы маюць поспехі перадусім у індывідуальных спортах. Пра галоўныя поспехі беларускага спорту ў наступным матэрыяле.
Беларускі спорт. За часы незалежнасці нашая краіна паказала свету нямала выбітных спартоўцаў, перадусім у індывідуальных відах спаборніцтваў, такіх як лёгкая і цяжкая атлетыка, скачкі на батуце і іншае. Усіх адразу не згадаеш, таму выбачайце, каго прапусціў. Тэніс. Уладальнікі тытулаў першая ракетка свету Максім Мірны, Вікторыя Азаранка і зусім нядаўна Арына Сабаленка. У зімовых відах спорту найбольш вядомая чатырохразовая алімпійская чэмпіёнка ў біятлоне Дар'я Добрачава, а таксама чэмпіёны свету ў фрыстайле Антон Кушнер і Алла Цупер. Выйгравалі алімпійскае золата ў фрыстайле Алексей Грышын і Ганна Гуськова. У 2020 годзе беларускія спартоўцы масава падпісалі ліст супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцэйскага гвалту. Дзясяткі прайшлі праз турмы. Многім давялося з'ехаць, як, напрыклад, алімпійскай прызёрцы ў плаванні Александры Герасімене, якую завочна засудзілі на 12 гадоў зняволення. Пасля развязання паўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны спартоўцы пачалі выказваць сваю салідарнасць з украінскім народам. Напрыклад, Іван Ганін, чэмпіён Кубку свету з кікбоксінгу, выставіў свае медалі на аукцыён у падтрыманне ЗСУ. Дыктатура ўдзяляла ўвагу спорту. У апошнія дзесяцігоддзі ў Беларусі зрабілі культ хакею, будуюць лядовыя паласы. Справа добрая, але відавочна персанальна звязаная з хоббі Лукашэнкі. І тым не менш, у 2002 годзе нацыянальная зборная заняла 4-е месца на зімовай алімпіядзе. Гэта найлепшы вынік. Калі ж казаць пра від спорту найпапулярнейшы сярод хлопцаў у дварах, найвядомейшы ў свеце беларускі футбольны клуб гэта БТ Барысаў, адзіны, які выходзіў у групавы этап Лігі чэмпіёнаў. Сярод футбольных зорак былы футбаліст Арсеналу і Барселоны Александр Глеб, а украінскім гледачам больш знаёмы беларус Артём Мілеўскі, чэмпіён Беларусі і Украіны у складах Дынама Берасце і Дынама Кіеў. Вітовт, я тобі чесно скажу, я мало знаю цих спортсменів білоруських, і напевно це погано. Напевно, це говорить про, знову ж таки, не знаю про що, про якість спорту, про закритість, про ізольованість Білорусі. Звичайно, що я знаю Артема Мілевського, того, що про нього колись Зорка Динамо Київ, як ніяк. чув весь нічний Київ, як він купував дорогі машини, їх розбивав, як він гуляв в клубах нічних. Про це всі знають. Відверто кажучи, я дивилася гру «Динамо Київ» через нього, бо це був красивий, симпатичний хлопчик. На жаль, зараз маємо те, що маємо. Я чула, що він десь навіть колись повертався до Білорусі, був тренером. Зараз, наскільки відомо, він живе в Києві. Спортом він, я так розумію, не займається. Ведаеш, мне здаецца, што у кожнай зоркі спартовай ёсць свой зорны час, і потым ёсць успаміны. Але сапраўды цікава, што Артём Мілеўскі такая зорка і ва Ўкраіне, і Беларусі, і зноў гэта, асоба, не гледзячы на пэўныя канферэнцыйныя рэчы, пра якія ты гаворыш. Ўсё роўна так ці інакш, звязвае нашыя краіны. Калі ж кажам спадарства зноў пра дасягненне спартовае, як ты слушна заўважыла, можа ты так слаба ведаеш беларускіх спартоўцаў, агулам, калі мы кажам пра зоркі беларускага спорту, гэта часта людзі менавіта з індывідуальных відаў спорту. І я хацеў бы далучыць да нашага эфіру шматразовага чэмпіёна Беларусі па кікбоксінгу, таксама прызёра чэмпіянату свету ў кікбоксінгу, віцэ-чэмпіёна і таксама нават чэмпіёна Кубку свету ў кікбоксінгу Івана Ганіна. Спадар Іван, добрый дзень, вітаю вас. Вітаю. Вось мы сёння абмяркоўваем у студыі тое, што калі гаворым пра поспехі беларускага спорту, гэта заўсёды поспех асобаў, гэта поспех менавіта асобных людзей, не камандаў. На вашу думку, чаму так адбываецца? Мне здаецца, таму што індывідуальныя віды спорту, яны ў плане арганізацыі трохі лягчэй, чым камандныя віды спорту. Бо у індывідуальным відзе спорта там вялікая адказнасць, вялікая праца і больш адказнасць менавіта на сябе, як на асобе, і ты ўсё робіш сам. Зразумела, на цябе працуе каманда, трэнер і так далей. Але у камандных відах спорта там яшчэ такі фактар, як узаемадзеянне паміж асобамі далучаецца. І гэта структура кіравання больш складаная. І што, нам гэтага ўзаемадзеяння бракуе, не хапае беларускім спартоўцам менавіта нейкай камунікацыі між сабою? Калі увогуле шчыра, спадар Вітаўт, я не прэтэндую на ролю эксперта, я звычайны спартовец, і тое, што я бачу знутры,
это датычыцца не просто спорту, а агулам пабудавання нашай кіравання як нацыі, як дзяржавы. Мне здаецца, трэба змяняць усе інстытуты улады кіравання. І спорт, на жаль, ці на шчасце, але не можа абасоблена ад адукацыі ці ад нейкіх іншых інстытутаў працаваць. Ну, от, власне, це те, про що ми говоримо вже не перший рік, що і музика, і спорт, вони не можуть бути поза політикою. Тут справді такий яскравий приклад, як політика держави, як самодур при владі впливають і на розвиток спорту в тому числі. Хоча ён нібито декларує, що він любить спорт. Нібито, так. І вовсю вмішується. Ну, він любить хокей, та, Іван, у нас не хокеїст, але тим не менше. Іване, от якщо ми говоримо про розвиток спорту в Білорусі, от за той час, коли ви жили, чи багато було, ну не знаю, спортивних шкіл, спортивних гуртків? Хто ініціював створення, наприклад, тих спортивних гуртків? Чи опікувалася цим держава? Чи важливо це було державі? Я вам скажу так. Што, але при усёй маёй непавазе да гэтага чалавека, при Лукашенко у спорт грошы ўкладваліся. І хутчэй за ўсё, пасля яго столькі грошаў ніколі ўкладвацца не будзе. Але тут вось гэта вельмі такое па-за ўсім. Які заводы тыя, якія не прыносяць прыбытку, якія іншыя сферы, як раздуты чыноўнічы апарат, гэта таксама сістэма кіравання, бо спартоўцы залежаць ад улады, ім плацяць заробак, нават за нейкі немаленькі там вынікі. І гэта таксама, ну, як вам сказаць, гэта у плане, што вось я табе не заплачу зарплату, ну, тады кім ты будзеш. Гэта такія элементы. Гэта спрацавала вельмі добра ў 20-м годзе, і для мяне гэта было вельмі відавочна. Як людзі, каб не пазбаўляцца сваіх грошаў, каб, ну, як вам казаць, пэўныя плюшкі, пэўныя грошы ў абмен на не толькі на твои спартовыя дасягнення, а яшчэ на то, каб ты быў лояльным до влади. Ідэалагічна, так, плата за лояльнасць, скажем так. Поэтому тут, ведаеце, тут пытанне больш не пра грошы. І мы бачым, як у маё меркаванне, што ўлады павінны, будь-якія ўлады, павінны ўкладваць вялікія грошы на масавы спорт, каб нацыя была здаровая. А прафесійны спорт, ён павінен існаваць як элемент шоу, як той же шоу-бізнес, ён павінен акупваць сабе сам. А щодо, власне, професійного спорту, тут теж цікаво. Ми знаємо, що відбуваються ж Олімпіади, так? Спортсмени представляють свою країну на Олімпіадах. Цього року так не буде, наскільки я розумію. Білоруси, представники тої Лукашенківської Білорусі будуть, здається, під білим прапором, якщо я все правильно розумію. Але от коли ми говоримо про участь в Олімпіаді, знову ж таки порівнюючи з Україною, мені наші українські спортсмени казали, що вони до останнього хочуть брати участь в Олімпіаді, тому що це певні якісь виплати, це певні якісь гонорари, тобто ну, це важливо в тому плані для розвиття і для розвитку, і для матеріального якогось забезпечення. Як в Білорусі з тим, що отримують олімпійські спортсмени, і чи є велика конкуренція за те, щоб потрапити до олімпійської збірної? На жаль, так сталося, що, як ні круті, всі про Білорусь, хто з'їхав з Білорусі, всі думають, що там відбувається те ж саме, як на той момент, як коли ти з'їхав. У пэўных відах спорта вялікая канкурэнцыя, у пэўных відах спорта невялікая. Але гэта ж алімпійскія гульні, туды трапіць досыць складана. Для якіх спартоўцаў просто адабрацца на алімпійскіх гульнях это уже дасягненне. Поэтому тут внутры краіны у нейкіх відах спорта больш канкурэнцыі, у некаторых менш, але агулам гэта алімпійскія гульні, там вельмі вялікая канкурэнцыя, самая вялікая. А якщо говорити про конкуренцію і говорити про корупцію, чи є корупція в білоруському спорті? Ну, от,
Чи може, наприклад, десь, не знаю, спортсмен підійти до якогось тренера і, можливо, не дати хабар, а якось домовитися, щоб він саме поїхав, а не інший спортсмен? Ні, у нас такого нема, але я пам'ятаю такі історії з 2012-го, з 2010 года, коли допінг один одному підсипали, там когось там закривали недзе, ну ось такое. Гэта не про коррупцию, это про чалавечыя якасці, такие самые ганебныя. Пытанне коррупції у нас у спорте, я не ведаю, як у футболе, там складаная ситуація. В футболі точно так. Я там докладно нічого не ведаю, бо я не сачу за гэтым. Але, ну, як коррупцію, я не пам'ятаю такого. У нас, хутчэй за ўсё, хто які трэнер сваім языком, так неяк да спартовых чынышоў, гэта што датычна майго віду спорта, чый трэнер у больш лепшых стасунках з чынушамі, тым больш верагодней, што там на яго спартоўца знайдуць грошы на, ну, там, на паездку нейкую на чэмпіянат свету ці яшчэ кудысьці. Вось вы згадалі пра тое, што на вашу думку варта, каб дзяржава ўкладалася ў масавыя віды спорту для агульнага здароўя жыхароў краіны. Ведаем, што, ну, вось, гэта, магчыма, такое суб'ектыўнае маё ўспрыняцце. Сам памятаю, калі быў яшчэ хлопчуком, калі вучыўся ў школе, ну, усе любілі футбол, вядома, там, пайсці ў двор, пагуляць у футбол. У Беларусі ж вельмі моцна стаўку рабілі пры рэжыме менавіта вось на хакей, будавалі гэтыя лядовыя палацы і так далей. Гэта часам, ну, была таксама такая нагода для пэўных жартаў, анекдотаў, таму што, ну, вядома, што Лукашенко асабіста любіць хакей, маўляў, жартавалі, што ў дзяцінстве яго канькоў не было, і таму ён цяпер адрываецца. Ну, але тым не менш, усё ж такі, спадар Іван, на вашу думку, калі кажам вось пра такі масавы спорт, то які спорт, вось, чыста суб'ектыўна, больш адпавядае нашаму нацыянальнаму характару? Ці можна ўвогуле, ну, вось выбраць нейкую такую галіну вось, і сказаць, што, ну, вось, напэўна, гэты спорт найбольш пасуе беларусам? На дадзены момант гэта, напэўна, бег, лёгкая атлетыка. Ну, це ви з підтекстом про те, що доводиться тікати з країни, чи все ж таки це правда? Ну, и правда, и неправда. Ну, в плане бег это, як вам казаць, гэта не патрабуе нейкай складанай інфраструктуры. Гэта не патрабуе вялікіх затрат, табе трэба, ну, збольшага толькі зручны абутак. І пры гэтым могуць займацца амаль усе. Іване, ви ж не єдиний білоруський спортсмен, які були змушені виїхати з своєї батьківщини і оселилися за кордоном. Напевно, що є певна якась спортивна діаспора білорусів. От чи підтримуєте ви зв'язки з тими, хто живе за кордоном зі спортсменів, можливо, є якісь чемпіони, і, можливо, ви щось робите не лише для того, щоб дати розголос, що відбувається в Білорусі, а, можливо, якось допомагаєте ще й білоруським спортсменам, які там залишились? Ну, на жаль, у нас такой спортовой диаспоры, як адзінкі не мае. У мяне ёсць свае контакты, я з некаторымі падтрымліваю сувязь, некаторымі больш, некаторымі менш. Гэта людзі з розных відаў спорту. Калі хтосьці звяртаецца, конечно, намагаюся дапамагчы. Тут у Польшы зараз складана камусьці дапамагаць, бо змянілася кіраўніцтва і яшчэ не ведаю, да каго звяртацца, каб паўплываць на нейкую тую ці іншую абставіну. Міністр спорту змяніўся. А так, канешне, ну, як вам сказаць, ну, намагаюся дапамагаць да Каму здольны дапамагчы. Таксама варта тут адзначыць, што спадар Іван з'яўляецца трэнерам у Варшаве ў клубе «Волат», таму сярод тых беларусаў, якія жывуць у польскай сталіцы альбо ў Польшчы, то ёсць такое заахвочванне. Калі ёсць жаданне вось сапраўдным чэмпіёнам пазаймацца, то можна запісацца ў клуб «Волат». Таксама вось яшчэ адзін момант.
У гэтай ўсёй сітуацыі вось калі мы згадваем і пра рэпрэсаваных спартоўцаў, я нагадаю, што пасля 2020 года супраць рэжыму адкрыта выступілі, наколькі я памятаю, там ледзьве не больш за 1000 спартоўцаў паставілі свае подпісы. Гэта велізарная лічба, гэта пры ўсіх запужваннях, нават больш за 2000 пры ўсіх запужваннях. Вось то, што вы казалі пры гэтым усім шантажы заробкамі і так далей. Ведаем, што больш за 30 беларускіх спартоўцаў за кратамі знаходзяцца па крымінальных абвінавачваннях палітычных. Гэта таксама добра сведчыць пра сферу беларускага спорту. Тым не менш, людзі, якія засталіся ўнутры краіны, яны, маючы спартовыя таленты, могуць пачувацца таксама нерэалізаванымі, таму што ва ўмовах дыктатуры не ведаюць вось куды сябе падзець, каб можа не запляміць сябе нейкае такім падтрыманнем рэжыму, падтрыманнем гэтай агрэсіі і гэтак далей. Ведаю, што цяжка даваць пэўныя парады з замежжа, але ўсё ж такі, можа у вас вось ёсць таксама нейкія такія меркаванні суб'ектыўныя, нейкія думкі, як вось людзям, якія хочуць сябе рэалізаваць у спорце ў Беларусі, што ім рабіць у гэтай сітуацыі, калі такія умовы, якія ёсць? На жаль, спадар Вітаўт, я шмат аб чым думаў, нават з кімся аб гэтым размаўляў з тымі, хто в Беларусі застаўся. І гэта патрэбна ведаць, што вось па маіх падліках з тых людзей, з 10 людзей, якія выходзілі на вуліцу у 20-м годзе, у 21-м, 7 засталося ў Беларусі. І большасць з тых, хто падтрымліваў пратэсты, яны засталіся ў Беларусі. І сярод іх, у іх ёсць дзеці. Я нават не пра дарослых спартоўцаў расказваю, а пра дзяцей, якім трэба пэўны шлях прайсці, якія звязваюць сваё жыццё са спортам, і ім трэба... І я не магу даваць парады, бо зараз, каб вы разумелі, з 1 студзеня нават ва ўсіх спартовых залах, у фітнес-цэнтрах, нават не пра дзяржспартовыя залы, а проста пра ўсё. Трэба вешаць альбо чырвона-зялёны сцяг, альбо партрэт Лукашэнкі, там абавязковая праходзіць сертыфікацыя, і людзі, якія удзельнічалі, якіх поймалі ў 20-21 годзе ці 23-м, якія там адміністрацыйна ці крымінальна адсядзелі за пратэсты, ім ўжо нельга нават займацца спортам, каб вы разумелі. І тое, што там... я не ведаю пакуль. Стратэгіі, што падказаць людзям. Сам у сабе ў падвале не абсталюеш нічога. І зноў ж такі це небяспечна. Гэта лепш, чым нічога, але гэта высока свой узровень не падымеш. Гэтаму сапраўды, слухайце, з такія звесткі, пра якія вы кажаце, тут ёсць пэўная такая карыкатурнасць, здаецца, што займацца спортам пад вусатым наглядам з партрэту, так? А з другого боку, ўсё гэта і не так і смешна, калі падумаць пра тое, як здзекуюцца з людзей. Спадар Іван, я вельмі вам дзякую, што далучыліся да нашай праграмы, да эфіру без візу. З намі быў на сувязі Іван Ганін, прызёр чэмпіянату свету ў кікбоксінгу, таксама чэмпіён кубку свету ў кікбоксінгу, вядомая зорка беларуская спартовая. Бачыш, вось мы казалі, ты кажаш, што спорт не можа быць па-за палітыкай. Рэжым акурат гэта добра разумее, калі партрэты трэба вешаць у фітнес-цэнтрах. Це правда. Добре, я була рада дуже бачити Івана, тим більше, що в Івана футболка від Олексія Дурнєва. Це означає, що Іван стежить точно за тим, що відбувається в Україні. І я впевнена, що зараз ти подивишся мій сюжет і згадаєш майже кожен з цих рекордів, які я там згадала. Це не усі рекорди, які ми позбирали, це не усі відомі імена, які я змогла згадати, але це те, чим Україна справді завжди пишається. Хоча є дуже багато спортсменів, якими ми і надалі пишаємося. Подивимося, як розвивався спорт в незалежній Україні і які у нас виросли чемпіони. Вирішальну роль у становленні та розвитку українського спорту відіграв Львів. У кінці 19 століття саме тут відкрилися перші спортивні товариства та клуби і відбулися перші змагання з видів спорту, які зараз представлені в Олімпійських іграх. Більшість спортивних федерацій були засновані вже з набуттям Україною незалежності. У 1992 році збірна з футболу провела свій перший матч. А у 1994-му українські спортсмени вперше дебютували на Олімпійських іграх під жовто-блакитним прапором. Саме тоді рекордом відзначився український легкоатлет Сергій Бубка.
А фігуристка Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою в одиночному розряді. У 1998-99 роках київське «Динамо» під керівництвом Валерія Лобановського дійшло до півфіналу Ліги чемпіонів. Тоді ж світ вивчив імена Андрія Шевченка, Сергія Реброва, Олександра Шовковського та Андрія Гусіна. А золотий м'яч українці здобували тричі. Його отримали Олег Блохін, Ігор Біланов та Андрій Шевченко. У 1999 році Віталій Кличко переміг нокаутом британця Гербі Гайда і став чемпіоном світу з професійного боксу. А вже наступного року свій перший титул завоював його брат Володимир. У 2001-му українець Станіслав Медведенко вперше став чемпіоном NBA. А у 2002-му Руслан Пономарьов стає наймолодшим чемпіоном світу з шахів. У 2008-му шаблістка Ольга Харлан отримує золото на Пекінській олімпіаді. А 2009-го донецький Шахтар здобуває кубок УЄФА. Shakhtar Donetsk! 2012 рік Україна приймає у себе чемпіонат Європи з футболу. 4 українські міста – Київ, Львів, Донецьк та Харків – разом з 4 польськими містами на рівні провели євротурнір року. У 2014-му під час Революції Гідності золота четвірка українського біатлону сестри Семеренка, Юлія Джима та Олена Підгрушна підтвердили статус найсильніших у світі і вибороли олімпійське золото у Сочі. Протягом 30 років незалежності українські спортсмени били світові рекорди, вигравали медалі та не раз прикладали руку на серце, слухаючи гімн своєї країни. Зараз чимало спортсменів стали воїнами Збройних сил України і готують іншу перемогу своєї країни. Ведаеш, Таня, не да майго можа сораму ці да таго, што я проста менш разбіраюся ў спорце. Не ўсіх я ведаў зорак, хоць ты казала, што мушу ведаць усіх. Напэўна, тых, каго ведаю, гэта братоў Клічко. Тут, Так. ведаеш, чарговы такі прыклад абсалютна розных умоваў, у якіх былі беларусы і украінцы гэта дзесяцігоддзі, таму што там вядомыя спартоўцы, чэмпіёны свету. Вось адзін з іх стаў адным з найвядомейшых палітыкаў украінскіх, так? Кіраўнік сталіцы, мэр Кіева. А ў нас, вось, як мы чулі ад спадара Івана Ганіна, што робіцца там, так? Калі за праяўленне волі палітычнай пазіцыі проста спартоўцаў караюць і спрабуюць выключыць з жыцця. Агулам, файна, што можна ганарыцца таксама спортам. Гэта вельмі, мне здаецца, воля частка такога нацыянальнага характару, не для таго, каб, за тое, што яднае людзей, незалежна ад поглядаў, все ўздымаюць адзін сцяг, спяваюць адзін гімн. Ти знаєш, так, це от питання в тому, що є такий міф про те, що українці часто між собою сваряться, але є не міф, а правда і дійсність, що коли необхідно, ми єднаємося. І нашу єдність, наш дух і нашу свободу мало що може зломити. Власне, про те, як цей дух вибудовувався і як він не ламався, і як цей дух виборював золоті медалі. Я хочу поговорити з людиною, яка точно краще на цьому знається, ніж ми з тобою. Іван Вербицький, спортивний журналіст, разом з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас і слава Україні. Героям слава, доброго дня. Пане Іване, згадали я в своєму сюжеті про те, як розвивався у нас спорт, починаючи з розвалу Радянського Союзу, так, і у нас і наша збірна з'явилася, і Шахтар, і Кличко, і Подкопаєва. Дуже багато медалей ми брали. І Паралімпіада у нас справді одна із найкращих збірних по Паралімпіаді Україні. От незважаючи на те, що будемо з вами відвертими, не було ніколи легких часів для українського спорту. Що все ж таки нашим спортсменам допомагало ставати на ось цю першу сходинку і піднімати прапор України? Насправді, український спорт дуже тривалий час розвивався ще в тій совєтській парадигмі. І от ті люди, яких ви назвали, наприклад, брати Клички, Ліля Подкопаєва, вони виховувалися ще в останні роки існування Совєтського Союзу, а перехід українського спорту, власне, на український спорт, на своїх вихованців відбувався дуже болісно, і насправді падіння результатів на Олімпійських іграх в останні роки, тому яскраве свідчення. Ми десь застигли в цій такій совєтській парадигмі, де за спортсменів все вирішує держава, все вирішують вище поставлені чиновники, і не перейшли на західну модель. Тобто десь посередині ми так застигли, і це насправді наша біда. І тому це трошки пригальмувало розвиток спорту, хоча таланти є, діаманти справжні, такі там як Олег Вірняєв, наприклад, як Ярослава Магучих, які все одно з'являються, бо школа, яка
закладена роками, як і школа талановитих тренерів, вона все одно залишилася і її нікуди не діти. Просто що система дала збій, бо старої системи немає, нова ще не вироблена. Оце найбільша біда українського спорту. Вось вы звярнулі ўвагу на такую ролю дзяржавы і нават кажаце пра такія, ну, нейкія, скажем так, сляды пасля савецкай сістэмы, дзе дзяржава ўсё вырашала. Ну, вядома, калі мы кажам менавіта пра, напрыклад, алімпійскія гульні, то там заўсёды, мне здаецца, нацыянальны алімпійскі камітэт там і звязана з ім міністэрства спорту і так далей. Але, напрыклад, камандныя віды спорту, ну, той самы украінскі футбол, вядомыя клубы, там і Дынама Кіеў, і Шахтар Донецк, Львіў Карпаты, іншыя клубы. Я так разумею, што ўсё ж такі гэты поспех таксама звязаны з прыватным спонсарствам. То бок, якая ўвогуле тут вось была роля менавіта такога прыватнага капіталу у развіцці українського спорту у апошні десятигоддзі? У нас є таке поняття, воно сформувалося десь в кінці 90-х років минулого сторіччя і тривало, ну, можливо, донедавна, як олігархічний футбол. Власне, кожну з вами перелічених команд і, в принципі, всі провідні клуби України, української прем'єр-ліги, тоді просто вищої ліги, їх фінансували відомі українські олігархи, для яких футбол став певною мірою забавкою. Тратилися неймовірно великі гроші, коли пристойного рівня легіонери не бачили сенсу їхати в умовні Бельгію, Голландію, Шотландію, де, звичайно, що пристойніший рівень футболу, а їхали в Україну, бо тут можна було заробити і не було такого рівня, можливо, конкуренції. І те саме трохи згальмовувало розвиток українських футболістів, те, що вони не їхали за кордон, бо їм достатньо було бути резервістами в умовному Шахтарі, Динамо чи Металісті, а не шукати свого щастя десь там в Бельгії, як от зараз ціла група наших футболістів поїхали за кордон, і це дало відвертий поштовх. Завдяки тому, що не було б щастя та нещастя, помогло український футбол нарешті виходить з тої олігархічної парадигми і починає розвиватися цивілізованим методом, так як він розвивається в цивілізованих країнах, в тій же Польщі. Будемо сподіватися, що той напрям буде збережений, і що дійсно олігархи вже не вирішуватимуть, це не буде їхньою кишеньковою забавкою в колі обраних. От я вважаю, що саме зараз, останні роки, український футбол розпочав процес очищення, і тому ми отримали таких футболістів, як Забарний, як Довбик, як Миколенко, які вчасно виїхали в Європу і зараз себе добре там проявляють і відповідно дають користь національній збірній України. От через Довбика я дивлюся гру національної збірної, я зізнаюся. Але, ну, бачите, Іване, тут справді така, ніби не було б щастя, ви кажете, та нещастя помогло. Ну, але все рівно. Мені, наприклад, дуже образливо за мою рідну Волинь і Кварцяного. Такий був яскравий персонаж, а вже футбольного клубу як такого просто не існує. А, власне, коли ми зараз говоримо про вкладення в спорт зі сторони держави, розуміємо, що вже 10-й рік триває війна, так, і з цим важко. Але все ж таки наші спортсмени представляють нас на Олімпіаді. Вони, окрім того, що вони виграють якісь медалі, вони ще отримують гроші за це, гонорари, хтось квартири. От як зараз держава вкладається в сучасний спорт під час війни? Держава продовжує вкладатися в спорт, незважаючи на те, що зараз потреби суспільства трошки інші. З одного боку, це добре з точки зору спорту найвищих досягнень, бо все-таки, якщо ми випадемо з чемпіонатів світу, Європи, ми просто випадемо зі світових рейтингів і, відповідно, коли завершиться війна, нам потрібно буде розпочинати з нуля. Також потрібно вкладати в дитячо-юнацький спорт, але проблема у нас, на жаль, така, що наші чиновники багато дуже вкладають коштів у різноманітні, начебто, спортивні проекти, яких ніхто не бачить, яких зараз можна би було трохи уникнути. Керівники наших спортивних клубів трошки живуть в іншому паралельному світі і продовжують, наприклад, здійснювати там закордонні вояжі, коли від яких особливого сенсу немає,
приміром, там участь у Єврокубках, де ми розуміємо, що це буде програш, дальній візит. Як відомо, авіасполучення з Європою, вірніше, авіасполучення в Україні просто немає. Здійснювати виснажливі мандрівки автобусом впродовж кількох діб, і після того там програти 1, 2, 3 матчі і повертатися назад, якось трошки сенсу я не бачу, бо треба би було трошки економити ті кошти. Тобто держава дає, як на мене, трошки би мав бути суворіший контроль за тим, бо треба розуміти, в який час ми живемо. Але взагалі, навіть попри те, що зараз війна, спорт, як на мене, фінансується досить непогано. Я так Іване, вважаю. а от про контроль мені хотілося б запитати, а хто це має контролювати? Тому що, ну, якщо ми згадаємо історію, то завжди були питання до Міністерства спорту в Україні. Ну, завжди були до цього питання, завжди до очільників, завжди були якісь певні корупційні скандали, скандали пов'язані з грошима. От хто це має контролювати? Тому що, знову ж таки, якщо ми беремо ту саму справу Гриневичів, яка зараз в усіх на вухах, та тема корупції, то тут контроль тримає суспільство. Так само, як і у справі з Вовком. Майже усі голосні корупційні справи стали голосними, тому що тримає руку на пульсі українське суспільство, і воно не дає про це забути. А хто в спорті має вести цей контроль? От, власне, ви правильно підмітили про роль суспільства. На жаль, у спорті в нас, напевно, що не було культури спорту з совєтських часів, а в наші часи вона не зародилася. У нас була частина футбольних болівальників, ультрас, які здебільшого зараз на війні, але не було загальної культури спорту, не було до нього такої уваги, як до інших напрямів життєдіяльності. І тому спорт завжди в людей сприймався як щось таке другорядне. Навіть якщо ви пам'ятаєте, після помаранчевої, після Революції Гідності міністра ставили спорту за партійною квотою Ігоря Жданова, який до спорту до того не мав жодного стосунку. Тобто спорт сприймався як щось таке другорядне, залишкове. І, на жаль, десь то так залишилося, і це дає велике поле для от якраз тих корупційних схем, про які ми говорили, і тих прихованих різних нюансів, проведення різних турнірів, відкриття різних там об'єктів, які, можливо, не потрібні, вони не дуже, можливо, потрібні навіть в мирний час, а в час війни тим більше. Так. І так як суспільство в цьому не розбирається, то чиновники наші, на жаль, цим зловживають. І це насправді велика біда. Тому, як на мене, якщо ми не змінимо культури спорту, уваги до нього не змінимо, то це буде продовжуватися, бо голос тих, хто намагається вказати на ці прорахунки, залишається непочутим через те, що це мало кому буває цікаво. Це правда. Пане Іване, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Маємо проблеми, але ми їх будемо долати. Борітеся, поборете, як писав класик. Іван Вербицький, спортивний журналіст, був разом із нами. Дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Господар Іван згадав про спортовую культуру і про ультрас так само. Футбольних клубаў. Я толькі скажу, спадарства, што беларускія ультрас гэта таксама патрыёты, вельмі моцныя людзі, якіх пераследуюць. Дарэчы, адзін з нашых калегаў, які спецыялізуецца ў пытаннях бяспекі, таксама мае дачыненне да гэтага асяродку і адтуль выводзяцца. Так што, бачыце, спорт гэта важна, і спорт таксама дапамагае нам, бо, як я на пачатку казаў, мы не толькі з душы, але і з цела складаемся. Слава Украіне! Жыве Беларусь!